Дякую, шановні колеги, за запрошення і за можливість поділитися думками. Місце мого говоріння – це історія. І це точно не історія кіно, як така. Скоріше, це історія Другої світової війни, яка відбилась в тексті Бориса Горбатова, «Нескорені», який став основою фільму, і, власне, в фільмі Марка Донського, який ви сьогодні подивитесь. І оптика мого говоріння сьогодні буде пов'язана з трьома, може, чотирма важливими проблемами. Перша з яких – це фільм про війну в умовах відсутності мови про війну. І цей феномен є дуже важливим для всієї радянської історії і всієї української історії навіть до сьогодні. Що я маю на увазі, коли говорю про відсутність словника описання війни? Є декілька сегментів, тема широка, я зроблю тільки такі зарубочки. Перший сегмент такий. Чи готувався Радянський Союз до війни? Очевидно, що так. Чи був Радянський Союз мілітаризованою державою напередодні Другої світової війни? Очевидно, що так. Але коли ми подивимось на вектор мілітаризації, то ми побачимо дивні речі. Чому вчили людей, мілітаризуючи суспільство? Наприклад, їх вчили вдягати противогази, бігати в них, пригати, спати і таке інше. Що це означало? Це означало, по-перше, що ніби держава готується до Першої світової війни, бо заборонене використання газів вже було укладено в міжнародній спільноті. Чи СРСР готувався використовувати газ в війні, плюючи на ці заборони, як він плював на заборони, на документи щодо статусу військового? Чи таке, коли людей вчать стрибати з парашутом, то це про яку війну? Яка війна стоїть на порозі, якщо хтось буде літіти на літаку і вистрибувати з літака, то де буде ця війна йти, на якій території? Якщо ми подивимось на мобілізаційні плани, на мобілізаційні відділи, які стали створюватися і таке інше, то ми побачимо, що, очевидно, готуючись до війни, СРСР А. готувався до війни на чужій території і Б. пропагував цю війну на чужій території як секретну, таємно розвинену ідею світової революції. Вона ніби була знята з порядку денного, перемога соціалізму в одній окремо взятій країні, але таємна ідея світової революції, імперська ідея, зрештою, вона залишалась і в головах, і в планах Радянського Союзу. Тобто війна, на яку очікували, і до якої так чи інакше готувались, виглядала як швидка, легка, красива війна, яка додасть імперії чи пролетарській державі ще якісь території. Але все пішло не так. Все, що сталося, все пішло не так. Ще один невеличкий момент щодо мілітаризації. Якщо ми спитаємо себе, а чи готувались до партизанської боротьби? Цікава історія. Так, готувались до партизанської боротьби десь до середини 30-х років. А потім припинили. Припинили тому, що це було дуже небезпечно для самої радянської влади. Підготувати загони партизанів, скласти зброю там в схованках, так? Це означало дати людям змогу стати до протесту. І коли пішла чистка в армії, то це була одна із претензій. Підготовка перевороту військовими, які готували в тому числі партизанські дії. Тобто
готуємось до наступальної війни, отримуємо зовсім іншу війну. А війну, яка починається з колосальних поразок, і про яку треба якось сказати. І тут приходить зона мовчання, зона оніміння, безмовія. Про цю війну, яка пішла зовсім за іншим сценарієм, говорити треба, але невідомо як. Більше з тим, коли нацисти просуваються швидко і вперед, вони окуповують території, які не є тільки російськими. Вони окуповують Україну, вони окуповують Білорусь і частково окуповують Росію. Чи це різниця для імперії? Чи це небезпека може? Чи це одні й ті самі люди, там скрізь пролетарі? Чи тут треба теж щось виробляти? Ми не знаємо, немає слів. Далі так. А як описати ситуацію, коли, як пише Владислав Гриневич в неприборканому різноголоссі, з'ясувалось, що люди не хочуть вмирати за радянську владу. І що потужні мобілізаційні проекти не спрацьовують. І що люди хочуть втекти з мобілізаційних пунктів. І що вони зрештою не підготовані до війни, здаються в полон, повертаються додому. Що з цим робити? Кіно відігравало колосальну роль в тому, що з цим робити. Хроніки, документальне кіно і, зрештою, художнє кіно. Так само надзвичайну пропагандистську роль мали і журналісти. Борис Горбатов, автор повісті «Непокорений», був на той момент журналістом газети «Правда», який був на фронті, який бачив все на власні очі. Він розумів ситуацію зсередини, а не з Москви, де вона була дещо іншою. Слід розуміти, що серед тих людей, які сприйняли радянський проєкт, які інтеріалізували його, зробили його своїм, зробили його наверненням, я став радянською людиною через те, що там мій батько захищав ідеали революції, таке інше, там багато сценаріїв. Навіть серед цих людей, які навернулись в радянську міфологію, не було таких, які б знайшли мову автоматично, так як вони знаходили мову боротися проти ворогів народу, боротися проти троцькістів. Їм також це не вдавалось, і коли вони стали описувати свої стани, скажімо, в окупації, в щоденниках, радянські люди в радянському проєкті, то вони стали описувати цю війну в категоріях громадянської війни і світової революції. Вони стали пригадувати громадянську війну, де вони зіткнулись з трьома походами Антанти, імперіалістичною агресією, вистояли, ще відбили території. І в такому контексті вони бачили себе в цій війні. І так говорили і писали про себе. Але мови як не було, так і не було. Найбільша порожнеча спіткала ситуацію з описанням окупації. Як описувати людей в окупації, зрештою, не знав ніхто. І якщо бути справедливою, то так і не узнав. Тож, і вже потім, коли не було Сталіна, був тільки Хрущов, добра людина, яка хотіла ніби лібералізації. І потім, коли Брежнєв зробив 9 травня великим святом і вихідним днем. І потім, коли Україна стала незалежною, як говорити про окупацію, насправді, ніхто не домовився. І сформувався певний концепт за умовчанням. Такий собі радянський трикутник, який описував окупацію через три головні образи. Образ жертви,
бажано мертвої. Найкраща ситуація бути в окупації – це загинути від рук ворога. Тут все ясно, все прекрасно і зрозуміло. Друга історія – це зрадник. У зрадника мали бути певні витоки зради. І, як правило, вони змінювались у радянському офіційному дискурсі. Скажімо, перші витоки зради були призначені як витоки зради, посіяні Петлюрою. Люди заносились автоматично до категорії зрадників, і так їх демонструвала потім література і почасти кіно також. І третя категорія цього трикутнику – це були герої. Слід визнати, що цей трикутник ніколи не був рівностороннім. Якась його сторона, якийсь бік завжди був більшим. Скажімо, в ході самої війни, коли почались процеси деокупації, найбільшою стороною цього трикутника були зрадники. Пошук зради почався одразу ж після перших перемог на фронті, після Московської битви. Трішечки території було звільнено, а вже в 42-му році був виданий циркуляр НКВС, який такий собі показчик зради. Хто був на території, хто надавав житло, хто надавав їжу, хто працював на ворога, хто поїхав у Німеччину, хто працював у так званих бюджетних організаціях, хто мав статеві стосунки, хто одружився, хто брав участь в масових заходах, просто всі. За цим показчиком всі абсолютно люди потрапляли в категорію вороги і зрадники. Так? Прагматизм взяв своє. Було ясно, що відбудовувати території треба. Якщо всі зрадники, то з ким їх відбудовувати? І далі почалась така історія, яка дуже характерна була для радянського способу відносин між владою і людиною, коли людина була почіплена на гачок питанням, чи перебували ви на окупованих територіях і чи перебували ваші родичі на окупованих територіях. Тобто людина не була за ґратами, людина була ніби вільна, але її обмеження, ці анкетні, не давали їй можливості вступити на роботу, чи вступити до вузу, чи так, куди вона хотіла вступити. Коли настали більш вегетаріанські часи, коли героїзація Великої Вітчизняної, коли міф, зрештою, Великої Вітчизняної став створюватися як культ народження СРСР, значно вирісла сторона героїв. Партизанський рух просто почав зростати такими темпами, ніби він в 60-ті роки тільки народжувався, нові партизани. Причому в цьому народженні українських партизан велику роль зіграло таке змагання між білорусами і українцями. Білоруси малювали собі цифру 300 тисяч, українці говорили, в нас більша територія, то в нас має бути більше, малювали собі 500 тисяч. Зрештою, 500 тисяч партизан, 100 тисяч підпільників, на цій цифрі зупинилась історія. Але вона продовжувалась в тому сенсі, що люди постійно намагались отримати документи про те, що вони партизани. Люди писали листи в ЦК, щоб їх визнали як партизан. Ну і цей процес, так ні шапка, ні валка, продовжувався аж до самого завершення історії із Радянським Союзом. Ну і зрештою, наприкінці десь існування Радянського Союзу, знову в цьому трикутнику великою стала сторона, пов'язана з жертвами. Це було пов'язане з перебудовою, з намаганням гуманістично подивитись на це. Якщо ви пам'ятаєте чи знаєте фільм Ілля Маклімова «Іди, смотри», це дуже потужний тригер, який знову витягнув цю сторону жертв. Знаєте, для цих жертв було сформоване таке слово
невинні жертви чи безневинні жертви. Ніби непогане, правда? Але коли в такий спосіб були названі учасники руху опору італійського в Ардіатінських пещерах, розстріл в Ардіатінських печерах стався, і людей, які там загибли, їх стали називати безневинними жертвами, то їх родичі сказали ні. Я не знаю, як П'єтро, але мій батько не був безневинною жертвою. Він хотів, щоб не було нацизму. І не треба робити з нього імпотента. Так? Оця ця формула безневинність, так? Вона знову говорила про те, що для окупації немає слів описання. Окупація не знає, як говорити про себе, що героїзувати, що приховувати, що концептуалізувати. Зрештою, Горбатов зіткається саме з цією проблемою мовчання і німоти. Згідно з офіційною версією, Горбатов поїхав, він був родом з містечка Первомар'ївськ, зараз Первомайськ Луганської області, зараз перейменований. Він поїхав туди, коли це містечко було звільнено. Кам'яний брод, остра могила, це такі, ну, для Луганської області дуже відомі райони, та, Кам'яний брод. Він сам говорив з людьми, він збирав, як би ми сьогодні сказали, усні історії і написав дуже швидко цю повість, дуже швидко. Вже в квітні-травні 43-го року цю повість передавали по радіо і шматками, частинами друкували в, якщо я не помиляюсь, Комсомольській правді. А квітень-травень – це означає, що взагалі повністю Донеччина і Луганщина ще звідти нацистів не вигнали. Тобто і питання про те, як повернеться війна, чи вже побили ворога, чи ще ми можемо відступити? Бо досвід 42-го року невдалого наступу демонстрував, що можемо відступати ого-я. Тому, згідно неофіційної версії, яка дуже схожа на правду, але не підтверджується документами, мотив Горбатова був такий. Його викликав до себе один з секретарів ЦК Щербаков, який працював в Радінформбюро, і він запропонував Горбатову написати текст, який би став підручником для людей, що знаходяться в окупації. Зрозуміло, що для тих, хто вже був окупований, цей текст би не спрацював. Так? Там інформаційної суб'єктності немає, радянські газети не доходять. Тож виходить, що в квітні-травні 43-го року думка про те, що території можуть бути ще окупованими, була в голові у кремлівських керманичів. І текст Горбатова мав би розказати, чого влада чекає від людей, чого вона чекає, якої поведінки вона чекає, щоб ця поведінка була названа правильною. І коли ми говоримо про радянського письменника, ми завжди розуміємо, що це дуже специфічна така, дуже специфічний персонаж, який з одного боку є продуктом нової масової радянської культури. З іншого боку, він є тим чи тою, хто продукує цю культуру, генерує смисли. Ілья Кукулін, який працював з проблемами пам'яті щодо Другої світової війни на території Радянського Союзу, зауважив, що вона зробила щось, ця війна. Вона відкрила людям нераціональне. Вона відкрила людям те, чого вони про себе не знали, що вони можуть чинити вчинки, які не мають продуманих результатів, і що людина може бути не такою, якою бачила себе в дзеркалі до того. Цю думку можна критикувати, бо радянська людина в 20-ті роки, радянська людина в 30-ті роки – це два різних відображення в дзеркалі. Але він має на увазі, схоже,
якусь величезну внутрішню інтенцію, яку не можна було приборкати навіть репресивним апаратом. Він має на увазі біль, який відчув, якщо відчув вже, так, чоловік чи жінка, і вгамувати, втамувати цей біль брехнею було неможливо. Ось про що він написав. І це непогана думка з точки зору того, що ми побачимо, ви побачите в кіно, і що я прочитала у Горбатова, який написав зовсім не радянський текст. Він написав текст, де лінія партії, звісно, проявлена, очевидно проявлена. Але поруч з цією лінією партії і не менш значимою є, скажімо, лінія Бога, лінія спасіння душі, лінія пошуків землі обітованої, виражена релігійність, яка сприймається як побутова, щоденна, притаманна кожному, хто знаходиться в окупації. Така історія. Чи прикладом його герої, ті, які потрапляють в радянський трикутник, зрада, герой, жертва, не мають соціальних причин зради, прописаних в каноні. Його зрадники – комуністи, наприклад, чи пролетарі. І це, як не дивно, відповідає дійсності. Бо, скажімо, архіви Луганської області свідчать про те, що комуністи приходили реєструватися в комендатурах, складали свої квитки і писали вірші на честь Гітлера. Щоправда, така ситуація була не тільки в Луганській області, просто я з цими архівами працювала. А от Тетяна Пастушенка працювала із архівами Київської області і спостерігала таку саму картину. З'ясувала, що комуністи, про яких так багато говорила радянська влада, як про передовий загін і таке інше, виявили слабкою ланкою у всій цій історії. А селяни, про яких пише Горбатов, виявилися сильною ланкою. Його сільські старости в цій повісті виявляються тими, хто тримає на собі підпільні радянські колгоспи. Таких дивних перетворень, таких дивних відходів від канону у Горбатова повно. У нього 51 герой. На щастя, в тексті фільму їх буде значно менше. Але він дуже ретельний, він дуже скрупульозний, і він вимальовує майже всі сценарії переживання окупації. Його текст не відповідає радянському канону. Текст кінофільму відповідає більшою мірою. Хочу зазначити, що на момент написання тексту певний канон зображення окупації вже було складено. Був знятий фільм «Она защищает Родину». І був вже Марком Донським знятий фільм «Радуга» Веселка за Вандою Василевською. Ці фільми пройшли через цензурні комітети, і було дозволено демонструвати те, що ще в 41-му році називалось недозволеним натуралізмом. Що таке недозволений натуралізм щодо війни? Це сцени насилля, сцени катування, сцени знищення людей і таке інше. Так от, «Она защищает Родину» і «Радуга» в цих фільмах ці сцени вже є. І канон певною мірою Деніс Янгблад. От він мистецтвознавець і кінознавець. Його можна слухати тим, хто фахово хоче займатися цим. Він пише, що цей канон був дуже простим. Перша серія, перший момент канону – обов'язковий двобій ворога і героя. Причому часто не героя, а героїні, жінки. Друга частина канону – окупація – це простір смерті. І це можна було показувати
як завгодно чорну. Третя частина канону – це наявність місця сили радянської влади. Це що? Це партизанський загін. Там все добре, там живуть люди за тими самими правилами, вони абсолютно радянські, нічим нікого не зрадили, і вже вони всі йдуть до четвертої частини канону – образ перемоги. Образ перемоги може бути будь-яким, це може бути птах, це може бути дитина, яка тягнеться до сонця, ну, будь-який. Це може бути просто розмова між двома чоловіками, які жмуть, тиснуть один одному руки і кажуть, зустрінемось в Берліні. Що завгодно, образ перемоги. Оцей канон не витриманий у Горбатова, але вже витриманий у Донського. Для мене набір Горбатовського тексту є дуже важливим в контексті сьогоднішньої окупації також. І в контексті різночитання із текстом фільму. Перші фрази, з яких починається повість, і ви подивитесь, як по-іншому почнеться фільм. Стоїть Тарас. «Що мені делать? Стать на дорогі і кричать, розмітав руки? Стойте, куди ж ви? Куди ж ви уходите? Упасть на колені серед дороги? В пыль? Целовать сапоги бойцам? Умолять не уходите? Не смеете ви уходить, когда мы, старики и малые дети, остаемся тут? А обозы все шли и шли на восток, все на восток по пыльной горбатой дороге. На Краснодон, на Каменск, за Северный Донец, за Дон, за Волгу. Но пока тянулась по горбатой дороге ниточка обоза, в старом Тарасе все мерцало, все тлела надежда. Вдруг навстречу этому потоку людей откуда-то с востока из облаков пыль появятся колонны, и бравые парни в могучих танках понесутся на запад, все сокрушая на своем пути». В цьому що є? В цьому претензії? Тут написано, ви обіцяли нам захист і оборону. Ви нас кинули. Куди ж ви нас кидаєте? Що ви робите? Якщо перекидувати місток до сучасної війни, то моє відчуття, коли в Донбас заходили банди Гіркіна, було таким самим. Мені теж хотілося десь стати і сказати, ну, де ж ви? Може хтось, приїдьте, ну, як же ж, куди ж ви нас всіх кинули? І тут я розумію, що оця кукулінська ідея Ільї Кукуліна про те, що біль пережитий людиною робить її людиною, спрацьовує з Горбатовим абсолютно. Спрацьовує з Горбатовим і далі, де його образ в тексті набуває абсолютно обивательських ознак. Тарас вдруг подумав остро і неожиданно, а жить надо, надо жить, і пішов к собі. Коли наша претензія сьогодні до окупованих територій виражається в словах, то вона виражається саме до цього в претензії. А як вони там живуть? А чого вони там живуть? Це ж пісюжай. А жить надо, каже Тарас. І далі він говорить фразу, яка буде в кіно. Он говорит, нас это не касается. Він повторює і повторює, це наскрізна фраза його сприйняття війни. Нас це не касається, звучить ніби по відношенню до нацистів, які зайшли. Але насправді це звучить по відношенню до всього. Бо фраза йде в комплекті. Ви нас кинули, ви поїхали, ніхто не приїхав до нас зі сходу, жить надо, і ми будемо жити, і нас це не касається. Якщо ми подивимось на це з точки зору сприйняття травми, то ми увидимо здесь класичні речі – заперечення, гнів, да, торг, депресію і сприйняття. І так він проходить цю історію. Цитьте ви, чортові баби, кого убили, кого розстріляли, не вас ведь? Нас це не касається.
І далі там, де в нього депресія. А що, як це навсегда? І завод задимит, як прежде, і може ще Гартман об'явиться, або його наслідники. І словно нічого не було, ні Кліма, ні Пархоменка, ні острої могили, ні ешелонної війни 18-го, ні голодної ярості 21-го, ні штурмових ночей 31-го. От вона депресія. Що, якщо це навсегда? Зрештою, штурмові ночі 31-го. Якщо тут серед вас є кінознавці, то, може, ви почули, що тут Горбатов передає вітання Івану Кавалерідзе і його кінострічці, яка так і називалась «Штурмові ночі», вона була присвячена Дніпро ГЕСу, будівництву Дніпро ГЕСу. І вона була не запущена, «Ізъятое кіно» це називалося. Потому что Кавалерідзе обвинили в трюкачестве, в излишнем формализме и не в несоответствии классовому содержанию социалистического строительства. Горбатов міг би цього не робити. Але для нього чомусь це є дуже важливим тут простягнути руку. 10 років тому це відбулося. І він простягає руку Кавалерідзе і каже, що його фільм мав значення, що ця історія мала значення. Він говорить йому через 10 років таке. Далі, я не буду вам тут визначати всі його депресивні моменти. Он шел по мертвым, распятым улицам города, из которого вырвали веселую живую душу. Вырвали и растоптали. И нет ее, нет ничего. Есть город глухонемых и нищих. Дуже схоже на сучасне описання Донецька, якщо ви почитаєте його про нього в Фейсбуці. І там, де він завершує свій перехід, нельзя було сказати себе, нас це не касається. Перед кожним чоловіком в місті встав цей вопрос, як жити, що робити. Кожен чоловік должен був сам його рішити для себе і своєї совісті. Зрештою, лінію прокладено, прокреслено, і він починає їй відповідати. Але слів для описання окупації немає. Як правильно зберегти свою душу? Він забороняє своїй невістці йти працювати до німців. Але вони її б'ють, забирають її паспорт. Примусово вона йде і працює, він не розмовляє з нею. Він говорить про себе, що ніколи в житті не піде працювати на завод, але йде. І не рефлексує з цього приводу. Ну, так сталося. Щоправда, він йде не мастером, він йде чорноробом, але йде. Він ходить туди під арештом, під охороною, але він працює на заводі. Горбатов хотів би бути правильним, але не може. Він тут дуже чесний письменник. І може він такий чесний, бо він любить ту землю, про яку пише. Він пише про поганих жінок. Така собі Ліза Луїза. В кіно ви її не побачите. Ліза Луїза каже, що життя одна, поки наші вернуться, я состарюсь. І зачем мені тоді все? Я поки що погуляю. Тарас гребує нею, він її презирає. Але вона сміється, у неї все добре. Є така собі Галя, яка, щоб вижити, працює в кабаре. Вона співає в кабаре жалісні пісні, а німці хочуть бачити її ляшки. І це такий когнітивний дисонанс Галі. Вона плаче і співає, ті посміхаються, нічого не виходить, вона плаче і плаче. Але вона молода дівчина, і вона теж підпадає під Тарасову підозру, як підпадає його донька Настя. У нього є ще один привід для того, щоб турбуватися. Його син потрапляє у полон. Ця сцена буде, ви її побачите. І повертається додому. І він каже синові, що ти ізмінив Росії. Жені, та ладно, ти Росії ізмінив. Ще одне питання, на якому я б хотіла загостритися з вами, це питання про місце України в цьому. Бо для Горбатова і для канону Другої світової Великої Вітчизняної в контексті радянського дискурсу це дуже проблематична історія. Справа в тому, що
радянські люди, ми тільки що говорили про це, увійшли у війну як у світову революцію, як у повтор громадянської війни, а десь на середині всі правила описання її змінились. І стало ясно, що це війна вітчизняна, отечественная, і отечеством этим является ні СРСР, ні Радянський Союз, а Росія. Зрештою, імперське, російське, руське далося в знаки вже в 42-43 роках. А чуйне вухо журналістів не одразу це зрозуміло. Це важко було зрозуміти, як було знято з газет «Пролетарії всіх стран, соєдиняйтесь», як було прикрито Комінтерн. Це було дуже незрозуміло. Де пролетарі, робочий клас, світова революція, що це? Але концепт створювався. І зрештою, коли перемога сталася, то в цій перемозі хто побіділ? Русський народ. І цей концепт спрацював і спрацьовує аж до сьогодні, коли наші західні колеги, я не кажу про істориків західних і інтелектуалів, але про доволі розумних людей. Вони говорять, що Росія врятувала світ від нацизму, русський народ врятував світ від нацизму, концепт русского народу, отечественной войны, Росії, рятівника світу, спрацював в повної міри. У Горбатова місце України, місце Кам'яного Броду дуже і дуже амбівалентне. Дуже і дуже. І я не можу з цим не поділитися. Уходять машини. Перша сцена. На одному берегу остануться Тарас з немощними бабами і внучатами, а где-то на другому – Росія і сини, які в армії. Це перша картина. Хочу звернути вашу увагу, що цей концепт «самі жінки, старі та діти» взагалі не відповідав реальності окупації. Бо на окупованих територіях чоловіків було повно. Бо, скажімо, плани мобілізації по Сталінській області було виконано на 30%. Це означає, що 30% молодих чоловіків пішли до армії, а решта куди поділися? Вони залишилися, вони працювали на шахтах і таке, і таке, і таке інше. А якщо порахувати тих, що втекли з полону, то обличчя окупації не було суцільно жіночим. Просто бути чоловіком на окупованій території означало втрачати свою патріархальність, свою силу, свою мужність, означало бути зґвалтованим, зрештою. А це означало, що країна, Сталін, тому чоловіки. Але повертаючись, над всією Україною звініт этот горісний дівічий вопль, вдовій плач матерей, горький крик полонянок, Україна, ти моя Україна, горько покачав головою Тарас, бідолаги ми з тобою. Далі своїм онукам, які питають його, а що ми тепер всі будемо німецькі? Він каже, русская ти, і земля ета русская, і город наш було буде русский. Добре. Коли Павло, жених Насті, той, що працював на німецьку газету, виправився, походив містами-містечками, повертається до Насті, вона його питає, а ти, Павлік, всю Україну пройшов, і ні партизан, ні подпольщиків не встретив? Сцена арешту і кари євреїв. Єврей Фішман, доктор Фішман, йде по городу. І був до горечі дорог йому этот русский мокрий ветер в чорних тополях. І запах русской землі, покритий жухлою листвою, і русские заплаканные крыши, і русский осенний дощ, падающий над городом. Деми люди. Люди, де ми? Що таке? Говорячи про ієрархії просторів, можна робити тільки припущення. Перше припущення, що там, де йдеться про силу, міць,
там, де йдеться про можливості захисту, можливості армії, то це стає Росією. Там, де йдеться про горе, окупацію, слабкість, ми говоримо про, та тоді це Україна, так? Навіть там, де ми говоримо про нерегулярний, неармійський спротив Павлік на Україні, не відділ партизан, про партизанський спротив, але чому тоді вони руські? Там не німецькі, а руські. Щодо доктора Фішмана, то в такий спосіб, город руський, мокрий вітер, руський криш, то в такий спосіб, очевидно, забиралась його єврейськість. Він в цьому моменті Горбатов приховував чи відводив увагу до його єврейськості. Але якщо подивитись на всю цю когнітивно-дисонансну мозаїку, то можна пристати на думку Миколи Рябчука про концепт тожсамості, який кремлівська влада нав'язувала Україні. Той самий народ, та сама мова, ті самі люди. І квінтесенцію тої концепції Рябчука, вкладеної в уста героїв Бориса Горбатова, такая фраза: «Здесь Украина встречалась с Россией, границы не было видно ни в степных ковылях, одинаково серебристых по ту и другую сторону, ни в людях». Оцей концепт тожсамості, да, він є дуже важливим для розуміння того, навіщо. А навіщо? А потому что в войне победил русский народ. Оцей концепт тожсамості стосувався і, скажімо, Грузії, скажімо, да, і Білорусі. Це був один той самий, але не радянський, як це було в 30-ті роки, а вже русський народ. В такий спосіб було привласнено перемогу, якщо хочете. Це було дуже розумно, дуже правильно і дуже системно з точки зору імперського дискурсу. Ви будете дивитись на героїв, і ви побачите, що в першій сцені оцей протест Тараса проти військ, які відходять, не існує. Він нівельований, його немає. Більше з тим, фільм починається з виправдання, чому ви лишились. Оце питання, чому ви лишились, чому ви не поїхали з окупованої території, було першим питанням, яке ставили всі слідчі, всім окупованим людям на всіх допитах, щоб їх було проведено в 43-му, 44-му, 45-му. Чому ви не поїхали? На це питання в 43-му році люди намагалися відповідати чесно. Ну, скажімо, я не хотіла кидати хату. Чи у мене не було грошей, щоб їхати, чи валізки не було, таке теж може бути. Я чекала на свого чоловіка, ну, якісь правдиві речі. Але всі ці правдиві речі в той чи інший спосіб кидали тінь на управлінців, на радянських чиновників. Вони кидали тінь і говорили, що евакуації як такої організовано не було. І це означало наклад на радянську владу. І це означало погіршення ситуації того, кого допитували. І тому вже в 44-му році всі люди були хронічно хворі. Я не поїхала, бо дитина захворіла на скарлатину, чи я сама захворіла на скарлатину, чи на грип, чи на інфлюєнцу, чи у мене була поломана нога, чи у мій батько схватив інсульт і таке. Всі були хронічно хворі. І ви подивитесь, що Марк Донской починає свою картину з хвороби онуки. Ніхто нікуди не поїхав, тому що захворіла дівчинка. Її не можна було кинути. І вся родина залишається для того, щоб врятувати дівчинку. І навіть доктор Фішман, який також з'являється на самому першому етапі фільму, це теж історія про не поїхали. Чому не поїхали? Я б хотіла ще трошечки завершу, щоб ви вже подивилися. Подивіться на картину, ось що як. Подивіться, як вони вдягнені. Подивіться на їх сорочки, людей, які там
знімаються. В тому числі і на сорочки поліцаїв, людей, які грають поліцаїв. Подивіться, як вони говорять, подивіться, що вони їдять. Там трошечки можна буде це побачити. І знову поставте собі запитання, де це? Де місце України, чи є це Україна і чому це так? Але головне, про що я хочу сказати, і з чого Стас сьогодні почав нашу зустріч. Я хочу сказати вам, що, зрештою, фільм Марка Донського не є абсолютним витвором мистецтва. І не абсолютним, мабуть, також. Це така трохи ходульна щодо смислів Горбатова вихолощена історія. Але в фільмі є місце, яке є унікальним, яке є спірним, яке є дуже-дуже болісним. Це місце масового катування євреїв. І до певної міри це подвиг Марка Донського. Бо такої сцени в тексті повісті Горбатова немає. Там є тільки одне речення – євреїв вивели з міста і розстріляли. А чесно, я не фанат цього фільму, я дивилась його 4 рази, і от перед тим, як з вами зустрітися, знову подивилась для того, щоб перевірити, чи будуть у мене, як вони називаються українською, мурашки в цій сцені. Да. Я дивлюсь її вже 4-й раз, 5-й, може. І так їх менше, бо я все тепер знаю про це. Але все одно там є місце, де вони... І заради цього ви маєте подивитись фільм. Я хочу сказати тут важливі речі. Фільм почав зніматися в серпні 44-го року, він знімався в Києві. І Донський все знав про Бабин Яр. Так само, як Горбатов розмовляв із своїми земляками, так Донський розмовляв із киянами. Сам Донський був одеситом, я думаю, ви про це знаєте. Він був євреєм. Горбатов також був євреєм. І я думаю, що для них особисто, персонально, це було дуже важливо, дуже-дуже важливо. Це було те, що вони хотіли зробити. Знаєте, потім, після, коли про Голокост стали говорити, Елі Візель, Нобелівський лауреат, survival, який був виживший з концтаборів, він поставив питання про те, що демонстрація Голокосту в кіно – це виклик, з яким ми не можемо впоратись. Бо якщо це добре зроблено, то це викликає естетичне задоволення. І це злочин перед мертвими. Якщо це зроблено погано, то це викликає відразу, і це також злочин перед мертвими. Він говорив так само, як Адорно в свій час. Не можна більше після Голокосту, після Аушвіцу не можна писати вірші. Все закінчено з того. І от він, Елі Візель, так? Потім про це сказав, і треба мати було багато-багато адреналіну, не думати ні про що, а тільки про меморіалізацію, про те, що люди вмерли, тому що вони євреї. І сцена, яку знімає Марк Донський, вона знята не так, як вбивали на Донеччині, Луганщині. Це був розстріл в Яру. Тобто ця сцена є сценою Київщини, зрештою. Це розстріл в Яру, це історія про те, як Бог залишив людей. Доктор Фішман крупним планом, він молиться, це видно, він молиться своєму Богу. Темне небо напливає над цим містом розстріла, і в кадрі з'являється таліт, молитовне покривало. Воно чіпляється за дерево і розвивається на тому дереві. Його можна розпізнавати як прапор, ну якийсь прапор перемоги. І я думаю, що цензурник
комітет десь приблизно так його і розпізнавав, як якийсь прапор, який дає надію насправді. Та лід, зачеплений за дерево, означав, що Бог відвернувся, що ті, хто були під його покровительством, залишились мертвими, і діти, і дорослі, і всі. І ця сцена була дуже довго обговорена на всіх цензурних комітетах. І Іван Кирів, наприклад, говорив, що ми не можемо це показувати, потому что советские люди, которые идут на казнь, бросаются камнями, плюются, нападают на своих мучителей. А эти идут, не сопротивляясь. Что мы здесь показываем? Какую картину мы здесь показываем? Крім того, говорили про те, що дві процесії там зустрічаються в кадрі. Українці несуть труну з тілом свого товариша, і тут ведуть євреїв на страту. І виходить, що горе українців менше, ніж горе євреїв, і це теж не годиться. Але їм вдалося, вони були так впевнені, що це треба зробити, вони були так націлені це зробити, що ця сцена лишилася. І на завершення. Друга світова війна теж має мало слів для описання, і Холокост в ній це краєугольний камінь через знищення людей просто тому, що вони євреї. Можна розуміти звіра в людському обличчі. Можна розуміти, що є добро, що є зло. Всі проблеми комуністичного раю ніколи не було поставлено на ваги поруч з нацистським раєм. І завжди було зрозуміло європейським інтелектуалам і політикам, що оскільки комунізм врятував світ від нацизму, то вони, їх не можна зрівнювати. Їх не можна зрівнювати, і комунізм не слід засуджувати. До чого мій такий вступ? Подивіться уважно в очі доктора Фішмана. В 1952 году он будет расстрелян по делу Еврейского антифашистского комитета, как один из самых известных актеров еврейского театра, как друг и постоянный партнер по сцене Михоэлса. Его больше не будет. И это, возможно, был советский Голокост. Просто Сталин умер. Но он успел начаться. И в 52 году фильм Марка Донского по сценарию Бориса Горбатова был изъят из обращения. Расстрелян Беньямин Зузкин и изъят из обращения фильм. На обидва вони, Горбатов и Донской, зробили те, що вони мали зробити. Вони дали трошки більше, ніж хотів того радянський дискурс в темі війни і окупації. Трошки більше того, що змогла дати їх душа і, можливо, їх відкрита рана і любов. Дякую вам за увагу і готова відповісти на ваші питання. Цей концепт про терен окупації, терен смерті, зону окупації, терен смерті. Дуже цікаво, особливо він фігурує також в щоденнику Довженка, який каже про те, що це дійсно місце смерті і вказує на те, що але важлива модальність, що це і повість, його повість називається. Скажіть. Заборонена і через що потім щоденники були піддані критично, що він називає, призвідцю цієї смерті не нацистів, а комуністів. Що комуністи дійсно не захистили, комуністи стали на чолі часто репресивних, новоутворених органів, особливо колхозах, залишали, що колхози, нацисти вирішили, що це найкращий спосіб господарювання на цих територіях. І
Тобто міняється модальність. Ми бачимо, що і в одному концепті, в концепті захисному, в концепті агресивному, і там це зони смерті, які описуються різними. Хто винен по-різному. Mm. Да? І мені цікаво, тобто ми бачимо, що концептуальні схеми опису, вони однакові. Ми тільки даємо етичну оцінку, ми шукаємо різних. Різних винуватців і в залежності від цього займаємо різну історичну позицію. І от мені цікаво, ми в Одесі робили курс не так давно ретроспективу, присвячену висвітленню окупації Одеси, Південного регіону, кінематографі радянському і румунському. А моя прабабушка десь в окупації пережила і сказала, що це не терен смерті, а терен життя. Що взагалі-то з економічної точки зору, з соціальної, навіть з культурної, культурної щодо так, Одеси. Що це був такий дуже момент дуже стрімкого, короткого розвитку. І навіть господарчої. Це стосується навіть Києва, як швидко міській управі вдалося відновити, наприклад, просто побут, да? Трамвай, водогін, систему постачання, яка була за тактикою лише випалена землі повністю знищена. І от був делікатний момент, коли на один із фільмів прийшли сервайвери. А ми мали сказати, що от є румунська візія, окупації, і що вони приносили візія така, що румуни внесли цивілізацію, цивілізували цю територію, приносили культуру, спокій, значить, мир. І був дуже дорікатний момент, ми боялися, що ж скажуть євреї. І от є кілька людей, доволі старих, які були дітьми, які були свідками. Навіть жертвами, тими, хто вижив, але деякі з них бігли і із порту були великі склицькі приміщення, куди заганяли людей, які підпалювали. Деякими з них вдалося врятуватися. І попри те, що вони казали, розказували про Голокост, жахливі речі, паралельно вони розказували, підтверджували цю тезу, що дійсно в смислі господарювання, культурного розквіту буденності. Це був дуже непоганий час. І от мені цікаво, як ви вважаєте, чи можна ці два концепти, один як, ну, як концепт жертви, да, знищення, терену смерті, а інший як концепт процвітання, чи можна їх, не вдаючись до ревізіонізму, чи реабілітації нацизму або колаборантів, да, чи можна їх якось збалансувати? В історичній нашій перспективі або ретроспективі. Конкретно щодо нашої території, яка дуже потерпала і від того, і від того. Тому що це два міфи, і то сконструйовані. Це можна їх збалансувати. Це дуже цікаве питання, і правда, можна конференцію зробити, чесно. Чи можна збалансувати? Станом на зараз ні. У нас дуже гаряче. Нам не вистачає слів. Ми не знаємо, якими словами означити і описати. Навіть от зараз, коли ми з вами спілкуємось, ви обережно обираєте слова, я обережно намагаюся їх почути, ви їх тут же ж ревізіонуєте, бо вам здається, що ні, трошки не точно. І мені здається, ага, тут трошки словник. Але не тільки словник, а й той момент, що ми з вами так навчені, я в тому числі навчена, дивитись на історію як на такий концептуальний поступ, як на правила, які діяли повсякчасно на всій місцевості, однаково впродовж там якогось періоду часу. Але якщо дивитись на окупацію, ну принаймні на окупацію, я думаю, що і на все суспільство, то можна точно розуміти, скажімо, що перші 2-3 місяці окупації були абсолютно різними від їх останніх місяців, так? Всередині одного того самого режиму, скажімо, румунської окупації. Чи, скажімо, на прифронтових зонах, там, де військові командували, так? Їх заход просто був святом.
там, де Луганська, Донецька область, там теж водогін, там теж трамвай, та-та-та-та-та-та. А коли люди стали як м'ясо гарматне, бо фронт туди-сюди, туди-сюди, і все як, да, з білих яблунь дим. Так, і знову словник, як нам описати оці зигзаги, оці хвилі, оце, як нам написати, що ніби здавалося, що все стало трохи краще жити, але в якийсь момент всіх розстріляли, чи всі в один момент померли від голоду, як це було в Харкові, наприклад, та, от де зона окупації була інша, бюрократія була зовсім інша, інші люди, ну, зрештою. Та? І це, як нам сказати про те, що дуже багато, якою була окупація, залежало від того, хто був командиром окупантів. Та? У мене є така історія, усна історія, де старий чек говорить, вот такой комендант был Юза, вот такой, вот такой. Ну, Юза, это мы его так называли, Йосиф, что ли. Ну вот, лет 25 ему было, вот такой человек. Если кто что воровать, мы все к Юзе, он их плеткой, плеткой, плеткой. И девочку одну он полюбил, она еврейка была, но мы ему сказали, что она гречанка. И такой у них роман был, и так далее. То есть мы можем побачити, можемо, да, що отой бургомістр Луганська, який був лікарем і дуже такою сірою людиною, спустив Луганськ просто, ну, в нікуди абсолютно. А скажімо, бургомістр Краматорська, про якого і зараз кажуть, що може його треба героїзувати, бо він так багато добра зробив. А це одна і та сама територія. Люди, да? Ми маємо ще до того побачити не тільки режим, не тільки його хронологію, але й його виконавців. І дати їм імена. Ми так чи інакше, да? Коли тема перестає бути такою гарячою, ми можемо вже сказати, що у Юзи було прізвище, і у бургомістра Краматорська, і що так, це проблемна історія, але скільки він врятував, про це теж можна. Да? Тобто не сьогодні точно. Але мені здається, що якщо б ми могли і змогли б, да? То наше сьогоднішнє було б трошки інше. Якщо б ми раніше її цю тему зробили холоднішою, раціональнішою, якщо хочуть, етичнішою, якщо б ми дозволяли собі, а якщо б ми дозволяли собі несвятість, але ж ми думаємо про себе як про перфектних, так? Чи хочемо являтися перфектними і витребуємо, щоб наші старі були перфектними. У мене ж, да, ну давай. У мене таке трошки технічне питання теж. Ну, чи знав, наприклад, Горбатов, да, про цей, от, так, як ви сказали, канонічний прикутник, да, яким чином? Тому що цей роман, з того, як ви переповідаєте фрагменти, виглядає так, що як така, в принципі, техніка накладання цього трикутника на різні обставини, так, ситуації, образи, типи людей. І спостерігання, де він, так, лягає, де він працює, де він не працює. Він, в той, так, бік, як mm-hmm. золотий перетин фотографії, буквально можна, ну, так само ти mm-hmm. робиш, вже в тебе виходить якась фотографія. І тоді, якщо так, то теж стосовно того, що ви казали, що Росія – руський народ, і це теж він знав про це, і він mm-hmm. теж слідував цій штуці. А коли, чи повернувся СРСР в якусь риторику стосовно Другої світової? Тому, перше питання щодо трикутника. Так, він його знав, бо цей трикутник не вперше був використаний. Тобто для того, щоб описувати громадянську війну, цей канонічний трикутник вже був абсолютно збудований, так? І він вже був втілений в, ну, численній кількості романів, скажімо, про громадянську війну, чи кінострічок, і документальних, і таких, і всяких, ну, жертви. Тільки жертви там були білих, та? Чи жертви капіталізму, якщо хочете. Там були зрадники, які зрадили підпілля, зрадили Котовського, зрадили Чапаєва, там, та, когось. І були герої. Тобто момент нароблено вже було. Інша річ, що характеристики громадянської війни не співпадали з бажаними характеристиками цієї війни. І у Горбатова також не співпадали, і тут його, ну, хвало, що називається. Що стосується концепту «руський народ»,
то, на мою думку, Москва так і не поступилася. Вона так і не зрівняла русський і совєтський. Тобто, канонічно совєтський народ знов був названий переможцем за брежнівських часів. І фільм, 20-серійний фільм «Велика Отечественна війна» концептуалізує поруч з русським народом совєтський народ, який там тара-там-тара-там. Але якщо вибудовувати ієрархію цих концептів, то русський був завжди зверху. Тому що к моменту окончання Совєтського Союзу русський вже об'єднав, він був більшим поняттям, ніж совєтський. Тобто, виходить не пролетарський інтернаціоналізм, а русський інтернаціоналізм. Тобто, виходить, що теж був радянський народ, потім з'явився русський, переміг війні, і потім знову радянський. Радянський, але зверху вже стояв русський. В імперський спосіб. Сталін уже був русский, понимаете? Уже? Да. Конечно. Он, конечно, был грузином, но он был русский человек. Вот-вот формула какая. Є стаття Марголіта, який, до речі, читав нам лекцію минулого тижня. Він там аналізує, як змінювалося багатоголосся під час, ну, ось, коли в Калорідзі, наприклад, різні етноси говорять своїми мовами. Як це все потроху стає російським, і коли вже Сталін починає говорити без грузинського акценту, чисто російською наприкінці 30-х. І вони теж тоді є коментарі, ось Таня Івана, моя бабуся якраз в Краматорську переживала окупацію. І що варіативність настільки якась широка, що, ну, окрім періоду, окрім конкретних окупантів, бо це ж були різні армії, різні люди. Вона казала, наприклад, що хорвати були дуже суворі окупанти, наприклад, що німці були кращі окупанти. Але... А італійці були просто... Перфектно. Але навіть німці окупанти в один день, ті самі люди, в один день були одними, в інший день діяли зовсім по-різному. Тому якось намацати таку структуру ригідну тут дуже важко. Ще в мене коментар теж згадав про Кавалерідзе, ви теж згадували, який теж був в окупації в Києві. І який теж дуже... дивно описував це все в своїй автобіографії, дуже так якось поверхово і нечітко, бо він співпрацював вже з Телігою, займався тут культурою. І коли Самчук тут був і виїжджав з ним, Кавалерідзе не виїхав, бо в нього була зламана нога. І я думав, боже, що це так? До речі, можна цікаву штуку ви сказали про жіночий образ, що людина в окупації, яка залишалась, чоловік, якщо, значить він або зґвалтований, або позбавлений. Герда Лернер про це дуже добре пише, про позбавлення. Чоловічих якихось характеристик, бо правильне покликання чоловіка, це якщо ти не в армії, значить ти принаймні в підпіллі маєш бути більше. І у Кавалерідзе, до речі, в Отановому мечі, де він п'єса ця, де він описує окупацію в Києві, це автобіографічна п'єса насправді. Але протагоністом є жінка з культу. Тобто він роль свою делегує жінці, тому що так. Він не може сказати, що це він, але цікава інверсія персонажа відбувається. Він свідомий того, що він не до чоловік був в цій виправдальницькій своїй ролі жертви. Тому що насправді він був чоловіком, він якби департамент культури управи поставив на місце, на ноги, він відкрив музеї жертв більшовизму і так далі. То він як чоловік виконувався все це чоловічі функції. Але ще жертви, ми треба було зробити інверсію жіночку травестійну. І ці інверсії гендерних порядків, їх було повно, бо, скажімо, жінки сприймали війну, мені нічого не буде, бо я жінка. А війна – це чоловіча справа. І тому вони набирали на себе величезну кількість умовно чоловічих, стереотипно чоловічих ролей – годування, захисту, торгівлі, переходів, походів за їжею кудись, полювання, можна так висловитися. І при цьому, продовжуючи наполягати, що я жінка, і в мене нічого не буде. Тобто абсолютно чоловічий стиль життя, підробка документів, зміна біографії, тобто прекрасні, всі стилістичні чоловічі ролі. Але я жінка, мені нічого не буде. І це теж потребує якихось інших слів. Так? Не концептуалізації, так? А інших слів. Бабуся. Фігура бабусі в окупації взагалі дуже недооцінена.
Це жінка, яка говорила про себе так: я своє прожила, мені нічого не буде, мені не страшно. І вона робила все. І з військовими вони були, і вони билися з німцями, і вони відбивали військовополонених, і вони своїх дочок ніби одружували. Звісно, це мій зять, а ну скажи. Витягували людей. Тобто можна ще, тут можна, можна. Але вам ще фільм дивитися. Я хотіла, щоб, може, ви дали якийсь коментар на сьогоденність самого образу. Знаєте, я там в самому тексті дуже багато таких речей, які змусили мене, ну, я не скажу заплакати, бо вже ж скільки можна. Але вони є зараз. У людей появилось какое-то странное движение шеи. Такого и не было никогда. Быстро испуганное от привычки озираться. Люди боялись встреч. И вот я подумала, что вот для весны 2014 года и для моего состояния в Донецке вот это дергание шеи и нежелание встречаться с кем-то, да, было совершенно характерным. И вот таких заметок очень тонких, там много. И тогда мы можем говорить о том, что есть какие-то очень общие правила. Общие правила, которые вытаскивают из человека зверя, например. Да? Общие правила, которые делают страх твоим главным управителем. И неважно, в какой войне ты в этот момент находишься, когда ты начинаешь озираться и делать вид, что ты никого не знаешь. Да? Есть смысл. Вот Акунєвська, яка була дружиною декотрий час Бориса Горбатова, вона дуже погані спогади про нього написала, і це несправедливо, зрештою. Вона написала, що його ніхто ніколи не буде читати, що він писав погано, що він немита дурна людина і таке інше. Зрештою, він годував її доньку, він годував її маму, коли вона була на засланні. Але навіть якщо ми зараз читаємо Горбатова як історичне джерело, і знаходимо там описання цієї війни, то все в його житті мало сенс. Я хочу його виправдати від тих її не дуже приємних слів. А скажіть, будь ласка, а ще от, ну, умовно кажучи, не умовно, точніше, а точно, що є окупована територія в Україні, так? І який є, ну, на вашу думку, відмінний чи подібний дискурс стосовно окупації, яка відбувається зараз? Такий самий. Насправді ми знаходимося всередині міфу Великої Вітчизняної війни. Чого ми чекаємо від окупованих людей? Ми чекаємо від них героїчного, партизанського чи підпільного спротиву. Ми постійно питаємо, а чому вони не вийшли з лопатами проти танків, не зробили бунтів, не підривають комендатур і таке інше. Це і моє питання іноді. Я свідомо думаю. А це означає, що моє те друге свідоме питання, чому вони не партизани, так? То моє друге питання до них, чому вони не мертві? Бо я ж раціональна людина, я розумію, що таке підпалення комендатури російської, так, в Донецьку, наприклад. І що буде з тою людиною? І виходить, що цей трикутник, так, жертва, герой і зрадник, в моїй голові стоїть як головний концепт описання окупації. І в першу чергу мені треба його витягнути з голови, щоб думати про це якось інакше, в інакший спосіб. Ну от і плюс ж є, в принципі, комунікація з тими людьми, так? Тобто зараз ми можемо отримувати більше, скажімо так, інформації, так, дійсно від того, що там про що. Але з моделі поведінки, оці 51 модель, що Горбатов написав, вони абсолютно, ну ніби він про сьогодні написав. Це все про сьогодні він написав. Хтось пішов працювати на телеканал «Аплод», жахнувся цієї історії. І зараз вже він переїхав до Києва, мобілізувався і воює в Збройних силах України. Тобто оці концепти, які він любовно дуже виписав, ну вони ніби, ну просто я не знаю. А що може змінити оці проєкції Другої світової? Ви хочете змінити людську природу, так? Я розумію.
Ні, ну все одно це ж, ну, тоді можна говорити, що, ну, каже, будь-який народ, будь-яку окупацію трактує з такими приблизно трикутними. Я думаю, що так, приблизно так. Я думаю, що так. Я думаю, що це десь данина такому християнському трошки способу бачення світу. Це данина героїчній історії, яка і у французьких підручниках, і в російських підручниках приблизно однакова. Да? Становлення держави через перемоги у війні, через набуття територій колонії і так далі. Да? Тобто цей концепт героїчного становлення держави і відсутності при тому, ну, як тобі людина, що ти там робиш, людина, як тобі там стиральну машину купили жінкам чи ні. Це ж винахід все ж, так, який змінив все життя. От я думаю, що ці концепти, які закладені позитивізмом і, ну, трохи християнством, вони спрацьовують на всіх територіях, ну, принаймні територіях Європи. Принаймні територіях Європи. Зрештою, Тарас і його друзі, вони організовують спротив. І він звучить так: «Ей, виходи, народ! Ей, німці уходять! Не дадим же йому йти! Ей, виходите, мужики!» Тобто, коли німці вже виходять з Кам'яного Броду, то мужики починають їх гнати. Французька історіографія називає це приєднатися за 5 хвилин до півночі до руху спротиву і описують саме такі історії, як їх французькі чоловіки приєдналися до спротиву, от саме коли німці вже уходять. Але я для чого прочитала і для чого я собі її зафіксувала? От так само буде в Донецьку і в Луганську. От точно так само, коли вони будуть уходити, то у слід їм: «Ей, німці уходять, ей, русські уходять живими, не дадим вам русским уйти живими, а ну, народ, виходи». От так само буде, от подивитися. Ми переможемо.